У сонячнім подільськім ріднім краї, де вишиття живе із роду в рід, всім рушники на долю вишивають, немов святий батьківський заповіт. Бо не міліє джерело одвічне, сплітаються в любові всі шляхи нашого роду дерево величне, корінням пророста через віки. Рушникова доля вишита з любов'ю, вірою єдиною об'єднає всіх. Над містами й селами наш рушник простелиться, неньки України вічний оберіг. Життя — це правда вишита нитками, такий народу віковічний шлях, блакитними сміється небесами і сяє сонцем в золотих житах. Узорами сплелось червоне й чорне, мережева, веселі та сумні,